Покажи свою улюблену клумбу, зроби селфі на фоні неї і отримай приємний сюрприз. 17 липня у місті стартує конкурс від Харків Зеленбуд «Квітучий Харків». Озеленювачі попрацювали на славу, аби всі бажаючі мали змогу зробити фото для конкурсу у всіх районах Харкова, бо яскравих квітників у кожному куточку міста вистачає. Це вже традиція для нашого підприємства – проводити конкурси для харків'ян і проводити конкурси з клумбами. Тому ми розпочинаємо конкурс «Мій квітучий Харків». Ми таке назву дали йому. Ми пропонуємо всім харків'янам, мабуть, гостям нашого Харкова, хто буде проїздом, фотографуватися на фоні клумб, викладати ці світлини на своїх сторінках та відмічати інстаграм нашого підприємства і додавати хештег «Мій квітучий Харків». Далі ми будемо рандомним шляхом вибирати переможців. І в нас буде 3 переможця. І рандомно ми виберемо, хто отримає подарунки від нашого підприємства та від нашого міста. Ми плануємо 23 серпня нагородити переможців. Нам дуже приємно спостерігати в соціальних мережах, як харків'яни викладають світлини з нашими клумбами та роблять підписи «Мій улюблений Харків», «Мій Харків» та «Сердечко» або «Дякую комунальникам за їх роботу». І ми дуже вдячні, що мешканці нашого міста дуже цінують нашу роботу. І ми розуміємо, що нам не можна зупинятися ні на день, і ми робимо свою роботу не дарма. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бабикін. Новини Харків.